буде відбуватись заміна тих, хто вже рік захищав батьківщину, причому дуже важкий рік, і вони будуть переводитись до військового резерву з тим, щоб у випадку небезпеки ми могли мати додаткові ресурси, готові захищати країну. Що стосується кадрових рішень, шановні колеги, офіцери, генерали, які не здатні виконувати задачі, поставлені в цих складних умовах, безумовно, будуть замінюватися. Мені відомо, представниками Народного фронту внесений проєкт закону щодо звільнення, зняття з закону про мобілізацію обмежень до призову депутатів Верховної Ради. Я повністю підтримую цей проєкт закону. Сподіваюсь, Верховна Рада проголосує найближчим часом цей закон. І в першу чергу ми будемо призивати тих народних депутатів, які публічно дуже пікуються за мешканців Донбаса, а справді працюють на іншу країну, яка проводить агресивні дії проти України.